Саме Львівщина прийняла першу хвилю внутрішніх мігрантів після початку війни на Донбасі. 2014-го тут знайшли притулок до 5 тисяч мешканців Донбасу і Криму. Нині міграція майже припинилася. Трапляються тільки поодинокі випадки. Загалом за період звернулося 2600 осіб з числа осіб з Донецька, там, Луганська чи Криму для з метою пошуку роботи. 1600 отримали з них статус і близько 1200 отримали допомогу з безробіття. Згідно з даними Держстату, наймасовіші потоки внутрішніх мігрантів традиційно прямують до Києва, Львова й Одеси. Найбільше ж мешканців через міграцію у 2016 році втратили Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Вінницька і Черкаська області. За даними Головного управління статистики, тільки в 2017 році у Львові, включаючи Винники, Брюховичі та Рудно, прийнято в експлуатацію житлові будинки загальною площею понад 500 тисяч квадратних метрів, що майже на 9% менше, ніж попереднього року. Львівські ріелтори повідомляють, вартість оренди за останні 5 років зросла в декілька разів. І якщо пропозиції житла вирішуються завдяки великій кількості новобудов, то інфраструктура міста, зокрема дорожня, вже не справляється з таким потоком людей і машин. Львів, на мою думку, затісний саме на свята, особливо Новий рік, Різдво. Я вважаю, що тут дуже багато людей, навіть не українців, а за кордон. Я на Волочаківській живу на початку, я йду пішки вперед зранку, йду назад, бо маршрутку важко сісти дуже. Зробили акцент на туристів, але від того потерпають самі мешканці Львова. Це є мінус для міста Львова. Те, що Львів стає тісний, можна побачити по кількох факторах. Знову ж таки, це школи, які переповнені, садочки, де немає місць, треба дітей записувати заздалегідь чергу. Вулиці переповнені машинами, тому що всі заїжджають. Готових до переїзду людей більше в регіонах з високим безробіттям і найнижчою оплатою праці. У Донецькій та Луганській областях до переїзду в межах України готові 73%, в південних та східних – 63%, а в західних і центральних – 55% і 54% респондентів відповідно. Найменше тих, хто готовий покинути Київ заради іншого місця роботи – 48%. У 2017 році конкуренція на ринку праці складала в середньому 3 особи на вакантне місце. У 2015 і 2014 було 4 і 5 осіб відповідно. Роботодавець мав більше можливостей вибирати. Сьогодні такої можливості менше. Катерина Криворученко – фахівець експертно-аналітичного центру. Іван Довгалюк працює в Львівському академічному театрі імені Лесі Українки. Чоловік каже, що переїжджати з рідної Тернопільщини не планував, і такі рішення далось досить важко. Ще на першому курсі мріяв, в якомусь із театрів буде висіти його фотографія. Та ніколи не уявляв, що це буде саме Львівський театр. Сталося так, що сюди я попав, і ні хвилинки я не жалію, що я тут працюю, і тим більше, що саме в цьому театрі в мене створилася і сім'я. Моя дружина, з якою я сам і познайомився в театрі, і в нас вже скоро буде двоє дітей. Актор зізнається, що без труднощів не обійшлося. Спочатку при зарплаті в 1600 гривень 900 доводилось віддавати тільки за місце в кімнаті, а коли був вільний час, часто їздив додому. Перших 3 місяці мені було надзвичайно некомфортно. Не дуже багато роботи було в театрі, бо це тут має пройти період, коли задіюють вже в репертуар театральний. Майже 5 років актор живе у Львові і уже в іншому місці наразі себе не бачить. Каже, що дуже звик до міста. Навіть якщо довелося би змінити роботу, шукав би її однозначно у Львові. Було би бажання. Христина Михайлович, Іван Мазуренко, Віталій Дмитерко, Віктор Сембратович. Правда наживо. Телеканал НТА.